Добрий вечір. Новини на телеканалі «Миколаїв». Час підбити. Інформаційний підсумок дня. Наші журналісти розкажуть про події, які сталися сьогодні в місті та області. Я Наталя Забазнова, а на початку – коротко про головне. Вимагають зустрічі з мером та світло у домівках. Жителі гуртожитків, що на вулиці Курортній, вже вдруге перекрили дорогу. Чи домовились люди з міською владою – дивіться у випуску. Миколаївські журналісти побували на комунальному підприємстві «Центр захисту тварин». Чому не могли потрапити на територію 20 хвилин – далі у випуску. Про ці та інші події більш докладно. У Миколаєві жителі чотирьох гуртожитків на вулиці Курортній знов перекрили дорогу. Причина – відключення від електропостачання. Перекрили вулицю Курортну в районі кінцевої зупинки 5-го тролейбусу у Лісках. Приїхали на місце, по проїжджій частині ходили жінки з дітьми, перекрили дорогу і транспорт громадський направили в об'їзд. Бійок не було, але були словесні перепалки. Люди невдоволені, ті, хто рухається на громадському транспорті, що вони не можуть правильно і вчасно проїхати по своїм справам. Будинки знаходяться на балансі комунального підприємства «Гуртожиток». Раніше жителі сплачували за електроенергію безпосередньо цій установі. Тепер умови змінились. На сьогоднішній день немає газу, немає світла. В будинку немає газу, немає світла. Ми сидимо голодні, не помитися, ні поїсти приготувати. Боргу в мене немає. За світло мені надали другий розрахунковий рахунок, який я взагалі на очі не бачила. От і сказали сплачувати напряму обленерго. Чому нам кажуть в останню хвилину, коли ми вже оплатили на гуртожиток, куди йдуть гроші? На перекриття дороги відреагували представники міської влади. На жаль, ось чотири будинки. Курортна – 9, 11, 13, 15. У курортної 9 процент сплати 77. У курортної 11 поряд будинок стоїть. Вже відсоток сплати 11% усього. У курортної 13 – 0. У курортної 15 там менше 5% процент сплати. Тому обленерго прийняло рішення відрізати три будинки від електроенергії. Як бачите, один будинок з електроенергією, який платить напряму обленерго. Ті будинки без електропостачання. Наразі питання погашення боргу комунальним підприємством «Гуртожиток» перед обленерго лишається відкритим. Система проста. Сплатив – отримав електроенергію. Не заплатив – електроенергії немає. Намагаємось пояснювати людям, що поки що тимчасово, коли вже проведено пряме абонування, щоб у кожного був лічильник по кімнаті. Кожен буде платити сам за себе по книжці. А поки тимчасово, щоб платили на рахунки обленерго. Щоб обленерго бачило, що на рахунки надходять платежі за електроенергію і не від'єднувало будинки від електроенергії. Жителі гуртожитків делегували декілька осіб до міського голови Олександра Сінкевича. Але на момент прибуття до міської ради там тривала сесія. Міський голова під час сесії телефоном зв'язався з директором «Миколаївобленерго» Олегом Сиваком, який в свою чергу повідомив, що електропостачання буде поновлено найближчим часом. Люди, які перекрили дорогу на вулиці Курортній, вимагали зустрічі з мером Олександром Сінкевичем. Він зустрівся з мітингувальниками, світло сьогодні увімкнули. Але щоб не позбавитись його за кілька днів, люди мають повністю розрахуватись з боргами. Если до послезавтра ваше общежитие не рассчитается по долгам, он отрезает это общежитие, и меня здесь больше не будет. Вы услышали меня? Значит, вы услышали меня? Да. Дальше, теперь директору Гуртожитка исполнительного ряда. А нам что, где это директор Гуртожитка? Тихо. Значит, вы сегодня вешаете сейчас по всем, на каждую дверь. На каждую дверь берете, идете на клей, вешаете новые реквизиты. Не раздает, а вешает на каждую дверь клеем, ПВА, крепенько. Все эти квитанции, куда нужно платить. Все, кто у нас не плательщик, у кого нет квитанции, завтра идете по квартирно, проверяете квитанции, наличие квитанции. Кто у нас не плательщик, отрубаете завтра конкретно каждого. Правильно. От этого отрезаете кусок кабеля, да. Пока не заплатят, самостоятельно не подключатся, нас это не интересует. Понятно, да? Ситуація з надходженням рідкого хлору стабілізувалася. Про це стало відомо під час засідання Миколаївської міської ради. Запасу вистачить до 28 липня, але на 30 липня призначена процедура закупівлі реагенту. Робота ведеться, на жаль, в ручному режимі. Ми отримуємо в борг поставки рідкого хлору.
Зараз наразі оголошена процедура по закупівлі хлору. Ми надіслали всім потенційним учасникам запрошення для участі в торгах. Ситуація повністю контрольована і прошу також бути спокійними в цьому випадку. Триває ремонт колектора на вулиці Лісковій. Роботи здійснені більш ніж наполовину. Підрядна організація випереджає графік. Тридцятого квітня на розі вулиць Ліскової і Даля сталася аварія на каналізаційному колекторі. 6 червня товариство з обмеженою відповідальністю «Укрспецобладнання» розпочало ремонтні роботи, які обіцяло завершити 10 вересня. Втім, сьогодні, під час сесії міської ради, генеральний директор комунального підприємства Борис Дуденко повідомив, що аварійні труби зможуть замінити швидше. Дві третини робіт вже позаду. На сьогодні ми маємо прокладених 330 метрів колектору з 485. Ще раз наголошую, що роботи йдуть з вибереженням графіку. Нагадаємо, 18 травня під час засідання позачергової сесії Миколаївської міської ради на ліквідацію наслідків аварії депутати виділили 11 мільйонів 100 тисяч гривень. Володимир Степанов, Олена Міщенко, Юлія Кускова, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївських журналістів запросили на комунальне підприємство «Центр захисту тварин», аби ознайомитись з роботою підприємства. Потрапити на територію одразу не вийшло. 20 хвилин знадобили, щоб домовитися з захисниками безпритульних собак, звільнити проїзд. Директор підприємства Олександр Голобородський показав, де і в яких умовах утримують тварин – вольєри та крематорії. Преса, преса! Молодці, що приїхали! Молодці! Ну так ми пройдемо? Ні, ви не пройдете. Ви на КП сьогодні не пройдете. Ви зараз, вся преса, пройдете прямо в крематорію і посмотрите, де, і посмотрите, і посмотрите, і посмотрите, де зжигали живьом животних. Закривайте ворота, пожалуйста. Закривайте ворота. Я не знаю, открывать ли или закрывать. Подождите, я позвоню. Звоните руководству, звоните руководству. Пожалуйста. Значит, дайте я пойду на работу. Я сотрудник КП. Да. Ребята, можно я пойду? Мы не пускаем машины для того, чтобы не повторилось убийство остальных животных, которые остались на коммунальном предприятии «Центр защиты животных». Не надо мне на ноги ехать. Не надо. Нет. Все наши. Чтобы не было конфликтов, заходить нельзя. Так всегда происходит, нас в принципе никогда не пускают. Да, стараюсь оградить своих работников от неадекватных действий. И все правильно. И так всегда. Работа в таком режиме. Робота в такому режимі, звичайно, не дає повної ефективності. Ми практично зараз паралізовані. Тобто я займаюся відповідями в прокуратурі, в поліції за їхніми заявами. Люди мої не можуть нормально не виїхати, не в'їхати. Єдине, що ми намагаємося аби як робити, це збір трупів, щоб не було по місту інфекційного поширення. Ну а в іншому адекватність їх ви бачили. Спілкуватися з ними про щось неможливо. Директор комунального підприємства розповів, де тримають собак. У нас ізолятор зараз скільки зайнято? 8. Тобто 8 клеток на сьогоднішній день зайнято. Животними, які мають якісь проблеми зі здоров'ям. Всього їх там 32. Так, 32. Всього 32 клетки. Два ряди по 16. Далі ізолятор, карантин. Карантинная зона предназначена для размещения собак, которые прибыли с отлова, либо прибыли на стерилизацию, либо по каким-то другим вопросам. Здесь размещаются животные до момента определения их дальнейшего движения. То есть это либо на стерилизацию, либо лечение, либо какие-либо процедуры. А в цих вольєрах знаходяться здорові собаки. Зустрічають журналістів голосним гавкітом. Юрій Круцилов доглядає за тваринами рік. Каже, в кожного з них свій характер і своя історія. Вот это вот мы сейчас на поводке гуляем, ходим. Вот. Мишка у нас ревнует. Вот, Мишенька. Да. Вот, он у нас ревнивец. Он здесь уже давно. Вот. Да, даже я не знаю тут. Вот это у нас давняя собачка. Он уже давно сидит. Вот. Но мы с ним дружим, мы с ним немного гуляем.
Вот завтра будем вычесываться, приводить себя в порядок, когти и себя. Вот здесь, вот в этом вольере, это вот мы с ними учимся послушанию, но мы боимся. Семья, как я называл, крысовую. Сейчас отойду. Закрою. Да, спокойно. Вот. Это вот семья уже давно живет. Вот. Они вместе, они стерилизованы и все. И когда здесь на КП в прошлом году были крысы, я каждый день по одной-две крысы у них находил. Показали й крематорій, в якому спалюють трупи тварин. Крематор працює в штатному режимі. Крематорій працює в штатному режимі. Тут проводиться утилізація трупів тварин. Може проводитися утилізація будь-яких біологічних відходів. Завантаження разове – близько 180 кілограмів. Цикл роботи – 2 години. Ось все, що про нього можна сказати. Досить примітивний пристрій. Наприкінці екскурсії на територію центру прийшли невідомі. Один з них представився помічником народного депутата. Їм теж положено вломитися на підприємство без хто вломив? Предупреждення. Я не вломився, я не предупреждення. Перестаньте робити подвиг. Сломали щось? Я вас спрашиваю. А зачем ви крематорій перший раз за 25 років? Спокійно зайшли через ворота. Смотрите, ворота це... Ви ж жорстокий вбивця. Значить, господа, я вижу здесь провокацію зі скандалом. Як і провокацію? Я готовий працювати з помощниками. Да, я з Києва приїхав зробити провокацію, не спав, нічого. По розпорядженню Олега Валерійовича Ляшко, я його помощник. Да, да. Убедиться, Бондаренко Владислав Юрьевич, помощник народного депутата. Так, дальше что? Дальше что? Ну я так расскажите, вы директор коммунального предприятия. Что у вас здесь происходит? Я не допрашиваю. Я хочу, чтобы вы мне уделили внимание. Вы же мне только что обозвали провокатором. Я только что узнал о вас. На территории Украины и Украины. Да. Господин, помощник, да я не господин. Депутата. Назвали меня убийцей. Вы? А кто давал команду? Давайте это все следствие. У вас есть полномочия называть меня так? У меня есть полномочия приехать все перепроверить, доложить своему руководству. У вас есть полномочия обратиться ко мне? Встретиться с мэром. Для того, чтобы я вас принял, пообщался, уделил вам время. Вы что-то путаете. Да. Это вы что-то путаете. Это я вас принимаю. Либо пригласить меня. Вы читайте иерархию, учите. Пригласите меня, я приеду, и мы пообщаемся. Перестаньте. Владислав Бондаренко каже, що його запросили до Миколаєва місцеві захисники собак. Якщо правоохоронна система, я знаю, що 299 стаття відкрита. Ми зараз поїдемо поспілкуємося з начальником райвідділу, по можливості поспілкуємося з мером, з секретарем. Я тут буду до упору. Треба тиждень, буду тиждень. Треба, щоб лідер приїхав. Якщо побачу безвідповідальність і повне беззаконня, тоді приїдуть народні депутати і вимагатимуть, щоб закон виконувався. Представниця зоозахисної організації «Фенікс» Олена Бардан запевнила, що захисники тварин не збираються перешкоджати роботі підприємства. На самом деле ситуация накаляется, так как и с одной, и с другой стороны время от времени появляются какие-то новые вбросы. Насправді ситуація загострюється, так як із одного і з іншого боку з'являються якісь нові вкидання в інформпростір. Кожна людина перекручує ситуацію, як їй вигідно. А зоозахисники вже просто настільки емоційно ставляться до цієї ситуації, що змушені чергувати для того, щоб просто бачити і чути, що відбувається з собаками. Ніхто не збирається перешкоджати діяльності підприємства, ніхто не вимагає нічого від підприємства. Ми просто хочемо, щоб тепер ми знали, що, припустимо, в цю ніч у вихідний день, як було тоді, не буде знищено одночасно, незрозуміло чому, 70 собак. Світлана Кльосова, Олександр Панте, телевізійні новини Миколаївщини. Захисники безпритульних собак після пікетування комунального підприємства «Центр захисту тварин» прийшли на засідання 41-ї сесії і знову вимагали відсторонення займаної посади директора підприємства Олександра Голобродського. Олександр Федорович, на першому пленарному засіданні 40-ї сесії був проголосований проєкт. Олександр Федорович, на першому пленарному засіданні 40-ї сесії був проголосований проєкт рішення про створення тимчасової депутатської комісії щодо аналізу роботи Центру захисту тварин. Наскільки мені відомо, ви підписали цей проєкт рішення. У мене прохання, надайте протокольне доручення Микарчану, керівнику управління комунальної власності, щоб він підготував розпорядження про відсторонення Голобродського від займаної посади. І до кінця сесії бажано його підписати. Я не можу просто так взяти і відсторонити людину від виконання обов'язків.
Я не можу так взяти і відсторонити людину від виконання обов'язків. Дійсно, сесія мені рекомендувала. Сьогодні ви маєте право, як і комісія, яка створена рішенням, рішення підписано, як я й обіцяв, вийти на місце, провести протягом тижня роботу, надати мені висновки у п'ятницю. Якщо ці висновки дадуть мені можливість відсторонити Голобродського Олександра від виконання обов'язків, я це зроблю. Що стосується сьогодні, надані рекомендації не проводити ніяких дій, що спрямовані на присипляння тварин. Мер повідомив, що в місті планується провести соціологічне опитування щодо ставлення миколаївців до безпритульних собак. А також на сайті міської ради розміщено дві програми, розроблені на вирішення собачого питання. Хочу нагадати, що всі програми, які є і запропоновані, вони мають для миколаївців, пояснюю, всі ці програми мають питання евтаназії тварин, які визнані агресивними та невиліковно хворими. Я як председатель цієї комісії, голова тимчасової комісії, робочої тимчасової комісії, хотів би все-таки підтримати колегу Веселовську в плані того, що розпорядження з приводу того, що відсторонено на період роботи комісії, я думаю, було б логічним. Міський голова звернувся за консультацією до юридичного департаменту. Поки юристи давали коментарі, зоозахисники вигукували в сесійному залі. Я сказав, займіть місце в залі, звернувся до вас. Все понятно. Будь ласка, юридичний департамент, будь ласка. Будь ласка, да. Рішення було проголосовано, прийнято в наступній редакції. Це означає, що про відсторонення, зокрема, директора КП від виконання посадових обов'язків не потрібно видавати додаткових документів. Юристи пояснили, що рішення законне, а за словами секретаря міської ради Тетяни Казакової, воно набуде чинності з моменту його публікації на сайті міської ради. Думка протилежної сторони Олександра Голобродського. СМІ узнали, що все-таки рішення якесь прийнято, я поки не знаю, яке. Що це за рішення? В принципі, це рішення, я так думаю, що на сьогоднішній день все-таки на цей процес може повлияти тільки мер. Тобто моє відсторонення або нахождення на должності – це рішення мера. Якщо він її підписав, вона вступає в силу, значить прекрасно, значить з завтрашнього дня я не працюю. І я так думаю, що всі мої люди теж, ну, хто зі мною прийшов, тому що цей колектив прийшов для того, щоб вирішувати питання, а не терпіти здивайтеся депутатів, які послідуючі кілька днів, якщо тут все, як зараз придумано, буде відбуватися, то слідуючі кілька днів ця комісія буде здиватися над людьми. Тобто я цього не допущу. Посмотрим зараз по обстановці, як там, що відбувається. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На засіданні 41-ї позачергової сесії міської ради один з депутатів знову повернувся до питання, пов'язаного з результатами конкурсу на управляючі компанії. Ігоря Дятлова цікавило, чим зараз займається Олександр Рєпін, якого на минулій сесії було тимчасово усунено від виконання обов'язків. Коротко проінформувати, ну, може ви проінформуєте, Олександр Федорович, або мені проінформувати. У нас сьогодні на комісії по внеочередной комісії по законності розглядався, в тому числі, вопрос, вопиющий факт. Стисло проінформувати про, ну, можливо, ви проінформуєте Олександра Федоровича або мені проінформувати. У нас сьогодні на комісії законності розглядалося в тому числі і питання, факт викрадення жорсткого диску з департаменту ЖКГ. І потрібно, напевно, довести до відома всіх депутатів міської ради і городян, що таємничим чином жорсткий диск був вчора повернений до департаменту ЖКГ. Тобто відбуваються різні метаморфози. У зв'язку з цим Олександра Федоровича звертаюся до вас на засіданні голів фракції дати відповідь, яким чином виконана чи буде виконуватись рекомендація сесії з приводу відсторонення профільного чиновника. Ігор Дятлов повернувся до свого питання на початку розгляду порядку денного. Я на початку сесії просив, щоб ви надали інформацію з приводу пана Рєпіна. Ви цю інформацію проігнорували. Якщо можна все-таки дати інформацію, що відбувається на сьогоднішній момент з Рєпіним. Рєпін сьогодні був відкликаний з відпустки. Четверг відкликаний з відпустки. І якщо сесія міської ради його відсторонила, і юристи говорять про те, що він вже відсторонений, я ніяких дій про його присторонення робити не збираюсь.
На першому пленарному засіданні 41-ї сесії міськради депутати ухвалили рішення, а згодом мер його підписав, про тимчасове усунення Олександра Рєпіна з посади заступника директора департаменту ЖКХ на час роботи контрольної депутатської комісії. Причина – депутати вважають, що конкурс на керуючу компанію був проведений з порушенням законодавства. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на сьогодні це всі новини, про які ми хотіли вам розповісти. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі та бажаю вдалого завершення дня.